А ти її ніколи не забудеш. Не зможеш в серце виграти парі. Шукатимеш усіх на неї схожі. Вони ж не ті, усі тобі не ті. Така не ділиться пекучим болем, хоч ввечері для неї сяють всі зірки. Не просить вона в тебе анічого, їй не потрібні скупі твої рядки. Така не з тих, що поцілує перша, вона не з тих, що вірить у казки. Для неї варте лише діло, слова ж не мають жодної ціни. Вона проста, та сила її в тому, що не повернути вже її тобі.